Через обстріл корабельного району Херсону поранені три місцеві жительки. Вони були неподалік аграрного університету. Саме цей заклад обстріляли загарбники після третьої години дня, повідомляє обласна прокуратура. Окупанти протягом дня кілька разів гатили по місту та околицях, поцілили по міському тролейбусу, закладу освіти та медичній установі у передмісті. Внаслідок влучання також зайнявся склад. Є загиблі та поранені. Докладніше – Валентина Федорчук. Вранці росіяни обстріляли корабельний мікрорайон Херсону. Під вогонь окупантів потрапив тролейбус. Двох пасажирів ушпиталили з пораненнями. Одного з них урятувати не вдалося. Від отриманих травм помер у лікарні. Водій тролейбуса згадує, вибух був потужний. Ворожий снаряд пролетів біля нього. Позле мене тут ж лупануло. І ще два. Ну, штуки, наверное, чотири точно. У мене був один ранений. І з іншої сторони там один ранений. Ще один, да. Він там йшов, не знаю, лише йшов з тої сторони. Скоро всіх унесла. Поряд із тролейбусом перебував старший сержант поліції Сергій Тарчинський. Він мав бойовий досвід і став на захист країни ще у 2014 році, але отримав смертельне поранення у мирному Херсоні. Загинув правоохоронець, 49-річний, який дуже сумлінно і довго виконував обов'язки, допомагав в різних гарячих точках, як миротворець, був у Іловайському котлу, там також захищав батьківщину, але, на жаль, життя забрав снаряд, який росіяни випустили по місту Херсон. Від самого ранку під ворожий обстріл також потрапила психіатрична лікарня у передмісті Херсону. Ще один снаряд росіян влучив у складські приміщення. Там зайнялася пожежа. Вогнеборці протягом кількох годин приборкували полум'я. Пожежу ліквідовано. До гасіння залучалось 19 рятувальників та 4 одиниці техніки. За останню добу окупанти відкривали вогонь по Херсонщині 95 разів. За минулу добу багато поранених, є загиблі. Вчора вночі ворог почав обстрілювати Херсон, Камушани. Там в Камушанах загинула людина та одна людина поранена. В Херсоні також одна людина, на жаль, загинула, ще жінка поранена. Загалом 14 людей за вчорашній день постраждали внаслідок російської агресії. Троє з них, на жаль, загинули. За даними військових, московити гатять по Херсонщині зі всього наявного озброєння. За добу випустили понад 430 снарядів. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал. Одна людина загинула і кілька поранених у Львові внаслідок нічної ворожої атаки шахедами. Поцілили окупанти по промисловому складу. Там виникла велика пожежа, яку гасили кілька годин поспіль. З-під завалів рятувальники витягнули людей. Докладніше про наслідки атаки розповість Анастасія Єрмоловська. Львів'янка Вікторія з досвіду на вулиці. Приїхала подивитися, що сталося з її офісом. Він розташований поряд зі складами, які зайнялися внаслідок влучання ворожого дрона. Але рятувальники туди не пускають. Пожежа дуже потужна. Старі вікна були, і самі вікна на коридорах трохи повилітало. Видно було, що розбивали, то там прибирають, було дуже багато осколків. Я не думала, що я буду просто на вулиці стояти, чекати, і не факт, що сьогодні попаду на роботу, то вирішила ковдру взяти, бо дійсно дуже холодно. Тарас Леськів напередодні залишив біля складів своє авто. Чи вціліло, не знає. Вона в ремонті там була. Я хочу її забрати, але, на жаль, не пускають. Ми вже вийшли вон біля кільця там. Нас вже пішочком сюди прийшов, вже поліція не пускала. Загалом під час нічної атаки щонайменше три безпілотники влучили у промислові склади. Там зберігали гуманітарну допомогу, побутову хімію та вікна. Від ранку протягом кількох годин із вогнем боролися понад сотня рятувальників, але приборкати його було нелегко. Складність засідання полягає в тому, що на даний склад знаходиться дуже велика кількість горючого матеріалу, плюс бітум, який знаходиться на поверхні даного складу, стікає донизу і складнює гасіння. Зважаючи на сильний вітер, який теж присутній, це все сприяє збільшенню площі пожежі. Кілька людей опинилися під завалами. Звідти рятувальники витягли тіло 32-річного працівника підприємства. Ще одного постраждалого, 26-річного чоловіка, який під час атаки перебував на складі, ушпиталили з травмами. Лікарі діагностували у нього забій легень та перелом. Подальшому ми проведемо оперативне втручання, стабілізуємо перелом.
активізуємо, вертикалізуємо пацієнта і будемо далі спостерігати. За попередньою інформацією військових, у напрямку Львівщини летіли 18 ворожих шахедів. 15 із них збили сили протиповітряної оборони. Спілкувався з керівником «Карітасу». Вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Уламки шахедів упали в Червоноградському районі Львівщини. На місці працювали вибухотехніки. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал. Росіяни сподівалися зберегти позиції біля Андріївки на Донеччині, однак українські захисники вибили ворога та визволили її 15 вересня. Штурмовики просувалися під постійним мінометним обстрілом у ближньому бою. Ліквідували 10 окупантів, ще 8 поранили. Як воїни зачищали лісосмугу від загарбників, дивимося у відео 3-ї штурмової бригади. Федя, тут бліндажик. Держу, держу. Трой. Держу. Своя! Своя! Аповера! Готово! Чисто! Плюс. Бліндаж закритий. Держи 12. Плюс, держу. Ну что там? Чисто? Левый фланг чисто! Плюс. Плюс. Сука, здавайся, дурак, жити буде! Вилазь, сука! Парні, ви лучші! Ти ясен, хуй, Верку! Ти мене чуєш? Як ти, братику? Ти красава, держись, будь ласка, зараз ми тебе витягнемо. Это близко было, рот. Вот все два пулемета, чтобы по нам стреляли. Федя, этот блиндаж, где я стою, минус, тут гнил. Да. Свежий? Гнилой. Что? Гнилой. Сильно. Шабо нашел. А, сзади? Смотри. 72. Плюс 545 есть. Бугун, бугун. Ящик. 72 минус. 72 минус. Давай. Фу, антисанитария, конечно.